Вчителька англійської мови 17-го ліцею Ольга Лабай проводить урок в 6-му класі. Заняття відбувається дистанційно, діти навчаються з дому, розповідає Ольга Лабай. За допомогою комп'ютера та інтернету учні під'єднуються до уроку. Так працюють вже тиждень. У класі є хворі на ковід. Як на дистанційному, так і на очному навчанні ми використовуємо наші підручники, інші друковані матеріали. На дистанційному навчанні я маю можливість дітям транслювати на екран, оскільки ми працюємо в Zoom, різноманітну інформацію і з Google. І додаткові матеріали, які є в мене на екрані. У паралельному 6-му класі на уроці присутні 20 учнів із 29, каже вчителька біології Інна Журко. Урок «Навчаємось разом» проходить очно. Вчителька транслює матеріал зі свого комп'ютера на телевізор, що розташований над дошкою. Учні працюють парами. За словами Інни Журко, під час дистанційного навчання проблемою може бути відсутність інтернету у дітей. Я маю змогу показати дітям повністю весь урок. Ми встигаємо за 45 хвилин навіть дистанційно, навіть якщо ми працюємо 30 хвилин. Основні моменти ті, які ми маємо опрацювати, ми опрацьовуємо. Учениця 6-го класу Анна Вендера розповідає, що найбільше подобається робити на уроці. Спілкуватися в парах. Більше всього подобається на уроці це дивитися презентації, ну і з такими текстами працювати. 17 класів Хмельницького ліцею номер 17 зараз навчаються дистанційно через виявлення хворих на ковід, розповідає директор закладу Вадим Пірох. На даний момент відсутні 25 дітей по хворобі, саме в тих, яких підтверджено ковід. На сьогодні в школі відсутні на лікарняному 18 вчителів, 9 з них офіційно підтверджено те, що вони хворіють саме на коронавірусну інфекцію. З 31 січня усі школи Хмельницької тергромади переходять на дистанційне навчання. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти та науки Ольга Кшановська. Було прийнято рішення про переведення учнів перших та 11 класів з понеділка з 31 січня на тиждень на дистанційне навчання. Освітній процес буде організовуватися за допомогою технології дистанційного навчання. Не засвоюється той матеріал, нема того контакту з вчителями, з учнями, немає можливості задавати питання такі, як би діти хотіли. І вчитель не може дистанційно звернути увагу на всіх дітей. Переводять школи на дистанційний формат роботи через збільшення хворих на ковід та сезонні захворювання, розповідає генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Микола Габрикевич. Але суть в тому, щоб чим менше обмежити і зустріч хворих людей із здоровими. У нас завжди в січні-лютому це пік захворюваності гострої респіраторної вірусної інфекції. При дослідженнях, то що є, зараз де 60-70, а по деяких пробах, що проводяться з регіонів, практично до 70-80% позитивний результат. На ковід так. Як розповіла Ольга Кшановська, ситуацію із захворюваністю у школах моніторитимуть. Якщо кількість хворих зменшиться, з 7 лютого школи громади запрацюють у звичному форматі. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.